Студентки Ужгородського коледжу створили чуттєвий кліп на пісню Вів'єн Морт «Колискова». Це історія про хлопчика, який на війні втратив батька. Авторки ідеї кліпу кажуть, що сюжет їм продиктувала сама пісня. Послухавши її, одразу приступили до роботи. Повністю взагалі під сюжет пісні ми підбирали кожен момент. Там, де, наприклад, феї літають, ми малювали феї, де котики, ми малювали котиків, де там, наприклад, мама з дитиною. Ми хотіли підібрати, звичайно, там, де, наприклад, кінець, ми хотіли, щоб люди зрозуміли, чому такі слова пісні, бо багато хто сприймає її, в принципі, поверхнево, там, як просто як колисково, насправді це трошки глибші слова. І ми для того ми зробили, наприклад, уже в кінці цю свічечку, ми зробили вже портрет родини. Ну, в принципі, це було з метою, щоб люди зрозуміли суть пісні. Готували відео для участі у конкурсі «Кращий студент Закарпаття». Мали усього 10 днів, тому працювали надто швидко. Всі картини ліпили із пластиліну, часом підфарбовували його. А вже потім кожен рух, який є в кадрі, фотографували, після чого поєднували усі світлини. Колискова таки принесла Владиславі перемогу на конкурсі. Ще не треба було проявити харизму, бо це конкурс не для слабших людей. Треба було проявити харизму, треба було бути веселою, позитивною, розмовляти гарно з ведучими, бути щирою. Але саме основне, що принесло мені перемогу, це, звичайно, це тільки мультик. Всього за тиждень, як дівчата виставили ролик в інтернет, він зібрав понад 50 тисяч переглядів. На таку підтримку мисткині не розраховували. Приємно вражені. Адже подібне робили вперше. Педагог дівчат пані Віра переконана, ролик став популярним, бо тема війни наразі болить багатьом. Дівчата не виняток, перейнялись проблемою. Перегляди на Ютубі, вони показують, що ця робота і актуальна, і на злобу дня, і дуже творча. Десь є в ній дитячий наїв, але дуже якісна. Це їхня робота, це їхня творчість, це їхнє переосмислення всього того, що відбувається кругом них. І самі розумієте, що творчі натури не можуть бути байдужими до того, що твориться кругом нас. Зараз студентки вже думають про наступне відео, хочуть зробити щось значно більше. Часу мають до літа наступного року, адже саме тоді відбудеться всеукраїнський конкурс «Кращий студент», де Владислава представлятиме Закарпаття.